Час новини на нашому телеканалі. У студії працює Олена Нечитайло. Вітаю. Поліцейська станція запрацювала сьогодні у Білозірській об'єднаній громаді. Створили її у рамках проєкту «Поліцейські офіцери громади», розповів Суспільному голова громади Володимир Міцук. Йдеться про спільний проєкт Нацполіції та Міністерства юстиції США. Забезпечуватимуть правопорядок у селі Білозір'я, селищі Баси та Ірдені два поліцейських офіцери. Станцію для них облаштували у приміщенні колишнього терапевтичного відділення. На це з бюджету громади скерували 100 тисяч гривень. На ремонт приміщення, закупили все необхідне обладнання, зробили кімнату відпочинку, їдальню, де вони повинні їсти, зробили, забезпечили всю необхідною технікою, комп'ютерною технікою, принтером, канцтоварами повністю. І відкрили цю поліцейську станцію. Потратили десь близько 100 тисяч гривень з місцевого бюджету. Також ми запланували кошти на те, щоб забезпечувати їх паливно-мастильними матеріалами до кінця року. Головне управління Національної поліції області забезпечило правоохоронців двома службовими автомобілями. Вартість кожного без обладнання – 340 тисяч гривень, розповів поліцейський офіцер Олександр Усо. Кожен би був працівник поліції задоволений, щоб в нього був службовий автомобіль, і він міг ним користуватися для вирішення службових питань. Автомобілі обладнані зв'язком, тобто радіостанція, тобто бензопила і інструмент різний. Дорожня транспортна пригода трапилася сьогодні вночі у Черкасах. Загинула жінка. Про це повідомила речниця патрульної поліції Черкаської області Зоя Вовк. Патрульні, прибувши на місце виклику, встановили, що о 10 хвилини на першу ночі водій автобуса рухався по проспекту Хіміків від вулиці Сурікова в бік вулиці Різдвяна. Зі слів водія, в цей час в проїзну частину несподівано вискочила жінка, внаслідок чого він здійснив на неї наїзд. По прибуттю на місце пригоди бригада швидкої допомоги констатувала смерть травмованої. На місці працював слідчий по ДТП. У дорожньо-транспортній пригоді загинула людина під Черкасами учора о 19-й. Як повідомила речниця патрульної поліції Черкаської області Зоя Вовк, водій, керуючи авто «Вольво» в населеному пункті селі Панське, скоїв наїзд на пішохода. Травми виявились несумісні з життям. Загиблий 1960 року народження місцевий житель. 28 камер відеоспостереження встановили у Черкаському колегіумі «Берегиня». Про це Суспільному розповіла виконуючи обов'язки директора закладу Валентина Москальчук. На це з бюджету міста спрямували 200 тисяч гривень. Камери стримують, мабуть, у відповідальність викликають у дітей, що тато і мама в будь-який момент можуть прийти і попросити за той чи інший день подивитися, як поводив себе син чи донька. І діти, мабуть таки, десь на рівні підсвідомості, вони остерігаються своїх вільностей. Плануємо до кінця цього року оснастити відеонаглядом усі навчальні заклади міста Черкас. У минулому році протягом тижня сталося 3 випадки крадіжок у 3 різних навчальних закладів. І в одному з цих навчальних закладів він був оснащений відеонаглядом. І саме під цим відеокадром ми знайшли того, хто вкрав. Тому ми побачили ефективність якраз відеонагляду, плюс воно корисне для внутрішнього порядку і дисципліни закладів. Кореспондентка Дар'я Шевченко нині готує матеріал до ефіру. Більше дивіться о 17:00. 25-річна Чао Нан викладає китайську мову у Черкаській гімназії номер 1. Дівчина – учасниця китайської волонтерської організації і з переліку запропонованих для служіння країн обрала Україну. Школярі яких класів вивчають китайську у освітньому закладі та чи подобаються дітям уроки східної мови, далі розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко. Шанкхе, тонче ван хао. Цінцо. Волонтерка Чао Нан розпочинає урок китайської у 4 класі. Для пояснення завдання послуговується англійською. За повторення словосполучення пригощає цукеркою. Волонтерка з Китаю Чао Нан у першій міській викладає 2-й рік поспіль. Говорить, що має 2 освіти – технолога-архітектора і вчителя китайської. Розповідає, за якою методикою навчає дітей.
Actually, the first I use some simple words. Використовую насамперед прості легкі слова, намагаюсь навчити через гру, щоб донести лексику, тому що граматика, саме написання слів, дуже важке, тому більше через гру. Іерогліфи вчимо, але акцент більше на розмовну мову, а не на письмо. Учениця 4 класу Тетяна Колодіна каже, Джаонан зрозуміло пояснює китайську і завжди допомагає. Вона не знає українською, а якщо ти знаєш англійський, то в неї дещо можна запитати. Вона тобі розкаже все, пояснить. Однокласник Тані Артем Артеменко ділиться знаннями китайської, які отримав впродовж півроку навчання, і розповідає, чим подобається вивчення цієї мови. Ніхао – це привіт. Мені іерогліфи малювати – це якось щось нове, бо говорити може всі, а от писати іерогліфи – не всі. Четвертокласниця Євгенія Кодола каже, на перших уроках волонтерка допомагала опановувати мову і писала імена та прізвища дітей китайською для кращого розуміння. Потім ми самі почали вивчати китайську з таких достатньо легких там речень. Нам показували мультики на китайській, вчили в'язати китайські вузли, саме вивчення китайської, це цікаво. Зараз у гімназії працює троє волонтерів, розповідає заступниця директора Олена Науменко. Китайську Джаонан викладає для учнів 4, 6 і 7 класів. Джаонан почала працювати у нас як волонтер на запрошення нашої гімназії. Її надіслала до нас, є такий інститут Конфуція. І коли ми звернулися до посольства, то вони пропонували, щоб Джао працювала у нас, і вона у нас тепер працює. За словами заступниці директора, щосуботи Джаонан проводить у Черкасах мовний клуб із китайської мови для усіх охочих. Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. На цьому у нас все. Наступний випуск дивіться о 17:00.